Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Сьогодні говоримо про такий цікавий проект, як «Армія відновлення». Також поспілкуємося про мікрогранти та безоплатний ваучер на навчання. Детальніше про це розкажуть наші гості, які сьогодні разом зі мною. І зараз вас познайомлю із ними. Отож, Олександра Островська, заступниця директора Тернопільського обласного центру зайнятості. Пані Олександра, вітаю вас. Доброго дня. Так розумію, що детальніше з вами поговоримо про, власне, про цей проект, про «Армію відновлення». Розкажете, як долучитися до цього проекту і що це таке. Добре. Наталія Бридж разом з нами, начальниця відділу активних програм зайнятості. Пані Наталія, вітаю вас також. Вітаю. Розумію, що ваша робота – це безоплатний ваучер на навчання. Також розкажете детальніше, що це таке і як до нього долучитися. Саме так. І Валентина Нікуліна сьогодні з нами також, заступниця начальника управління реалізації політики зайнятості. Пані Валентина, вас вітаємо. Доброго дня. І ваш напрям так – це мікрогранти також для створення бізнесу і додаткових робочих так, місць. Так. Отож, розпочинаємо. І, власне, пані Олександро, до вас запитання стосовно армії відновлення. Що це таке і хто може долучатися до цього проєкту? Армія відновлення – це такий урядовий проєкт, така програма, яку держава організовує на час військового стану. Це така трудова повинність, це є виконання суспільно-корисних робіт. Такі роботи, вони організовуються для того, щоб якісь зробити такі роботи, щоб... Ну, скажімо, є певні наслідки від військових дій для їх усунення і для потреб Збройних сил чи інших там військових формувань. Вони можуть мати оборонний характер, а також вони організовуються для того, щоб забезпечити функціонування економіки і життєдіяльності людей. Ну, для того, щоб, наприклад, зробити ці така армія відновлення, вона в країні функціонує вже десь останніх 4 місяці минулого року. Наша область долучилася в квітні місяці, було створене відповідне розпорядження обласної військової адміністрації, потім визначалися наші об'єднані територіальні громади з видами робіт, які необхідно зробити, з тими підприємствами, де це буде виконуватися, які люди це будуть робити, хто буде відповідати за ці роботи, скільки людей потрібно для виконання таких робіт. І тоді районними військовими адміністраціями були прийняті певні розпорядження, затверджені ці підприємства, види робіт, кількість людей і так далі. Ну, на сьогоднішній день у нас є 55 об'єднаних територіальних громад, і вже у 28 з них такі роботи проводяться. На сьогодні службою зайнятості вже укладено 74 договори на проведення цих робіт, і 296 осіб вже працювало на таких роботах. Ну, якщо на ці роботи можуть залучати зареєстровані безробітні, це люди, які зареєстровані в службі зайнятості. Якщо вони працюють на таких роботах, то ці роботи фінансуються з коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Заробітна плата не менше, ніж мінімальна, тобто це 9 мінімальної заробітної плати. Якщо це можуть також долучатися працівники підприємств, організацій, установ, які, наприклад, не можуть бути призвані на військову службу, якщо підприємства не мають мобілізаційних завдань, якщо би була така нагальна потреба, ну, ми живемо в час війни, і зрозуміло, чому ці роботи спочатку почалися були на Сході, тому що там було багато руйнувань. Звичайно, коли такі великі руйнування, спочатку йдуть служби, які мають забезпечити безпеку для тих людей, які будуть працювати далі, а коли вже такі, ну, небезпечні роботи виконані, тоді вже можуть працювати інші люди по усуненню цих недоліків. Які, власне, це види робіт? Так, ну, найбільше в нашій області, в цих громадах, що працювали, це було плетіння сіток. Плетіння сіток має постійну потребу, тому що є певні кольори сіток для відповідної пори року, є певні розміри сіток для відповідного обладнання, є менші, є більші. Ну, це такі... Люди приходять, їх вже ті, що працюють, навчають, і ці сітки плетуть, потреба постійно є в тих сітках. Потім також є роботи по облаштуванню укриттів, по підтриманню в належному стані укриттів. Ми розуміємо, що це дуже серйозно, і небезпека в нас чатує кожен день. Ці укриття повинні бути готовими завжди для того, щоб люди могли в час небезпеки туди зайти, і щоб їм там було, ну, більш-менш комфортно перебувати, щоб і чисто було, і повітря, щоб було, ну, тобто, щоб були нормальні умови. Також у нас працювали безробітні в лікарнях, вони надавали допомогу, супроводжували наших учасників бойових дій, які перебували на лікуванні, надавали їм відповідну допомогу, ну, допомагали. Також у нас проводились роботи, це де є залізна колія і є мости, де колія це проходить по мостах, були відповідні зарослі, це такі об'єкти, скажімо, критичні, розчищали ці зарослі, вирубували, щоб було чисто, щоб проглядалися для того, щоб, ну,
забезпечити там належне функціонування тих мостів. Ми також виконували інші роботи, формували, розгружали гуманітарну допомогу, формували відповідні пакети. Також нас люди надавали допомогу тим родинам, яких члени родин, яких зараз в армії, є, була відповідна потреба, тобто теж такі роботи надавалися. Де можна більше дізнатися про цю програму, так, і як долучитися, власне, тим людям, які зараз нас дивляться і слухають? Куди потрібно приходити, ну, які сайти, можливо, є? Це можна заходити наш сайт служби зайнятості, дивитися, а це можна приходити в службу зайнятості, зареєстрованим безробітним ми самі повідомляємо про такі роботи, оскільки це трудова повинність, якщо зареєстрований безробітний відмовляється йти на таку роботу, то він знімається з реєстрації, але для безробітних, які перебувають в службі зайнятості, це є вигідно, тому що вони йдуть, вони отримують заробітну плату, вони працюють на цей час, вони є застрахованими особами, мають соціальний захист, їм також вони набувають страхового стажу, який необхідний, а коли ці роботи закінчуються, бо коли йдуть на цю роботу, допомога по безробіттю припиняється. Коли вони повертаються, виплата допомоги по безробіттю продовжується. Ну і на сьогоднішній день на вищому державному рівні розглядається питання, щоб не тільки серед зареєстрованих безробітних, а, наприклад, з вимушено переміщені особи, які не мають статусу безробітного, які мали би бажання і хотіли б долучитися до тих робіт, щоб вони долучались. На сьогодні у нас на таких роботах вже 17 вимушено переміщених осіб працюють. Ну і також піднімається питання, дещо підвищити рівень оплати праці на цих роботах, ну, тому що мінімальна заробітна плата, вона трошечка, ну, скажімо, мала на сьогодні, але ми розуміємо, що це військовий стан, працювати потрібно, потрібно, як кажуть, і економіку підтримувати, і податки сплачувати, ну і виконувати ті замовлення, які є від армії, щоб підтримати нашу армію. Ну, я так розумію, теж перелік цих робіт змінюється постійно, так? З'являються якісь нові види робіт, звичайно, і з'являються нові види робіт, дивитися, якщо, очікувати на те, що так, подобається. Якщо так, з'являються якісь додаткові види робіт, які не передбачені в тому розпорядженні, наприклад, військової районної адміністрації, об'єднаної територіальна громада дає пропозиції, який це вид робіт необхідно, на якому підприємстві це буде виконуватись. Ну, це також вигідно і для громад, тому що якщо залучається безробітні, виключно це йде оплата праці за рахунок коштів фонду, але громада цю функцію, яку має виконати, вона виконала. Тобто, ну, якщо є потреба, можна звертатись, воно не є сталим, стабільним, воно може доповнювати, змінюватись, і ці роботи потрібно виконувати. Тож, думаю, що дуже цікаво було почути нашим телеглядачам про армію відновлення. Давайте ще раз нагадаємо, що більше інформації стосовно цього можна дізнатися в центрі зайнятості, так, в будь-який день можна приходити, в робочий день, і також на сторінках центру зайнятості є більше корисної інформації стосовно цієї теми. Що ж, ми працюємо без обідніх перерв, ми працюємо з 8 до 5.15, якщо п'ятниця – це до 4 години, відкриті в будь-який момент, якщо можна заходити. Як роботодавцям, так і людям, які хотіли би долучитися. Стосовно наступної нашої підтеми, зокрема, про безоплатний ваучер на навчання будемо говорити. Пані Наталю, розкажіть детальніше, що це таке, як можуть його отримати також безробітні люди нашої області? Ну, ваучер – це документ встановленого зірця, за допомогою якого людина має право пройти перепідготовку заробітничою професією, також підготовку на ступінь магістра, тобто на вищу школу за спеціальністю на основі вже ступеня бакалавра-магістра здобутих за іншою спеціальністю, пройти підготовку на наступному освітньому рівні, підвищити кваліфікацію заробітничими професіями і спеціальностями в вищій школі, і також пройти спеціалізацію уже у межах спеціальності. Ну, наприклад, спеціалізація широко популярна саме в медицині. Наприклад, особа, яка має спеціальність лікувальну справу, може пройти собі спеціалізацію, ну, наприклад, УЗД-діагностика. Загалом по ваучеру можна використовувати всі види навчання, але це залежить від тієї освіти, яку людина має. Тобто, з якою освітою людина до нас звернулася, ми можемо запропонувати той чи інший вид навчання і, відповідно, що людині потрібно, так, що людина бажає, ну і, відповідно, що потрібно її професійному досвіду. Можливо, так, що хтось хоче якусь іншу професію, так, або щось більшого навчитися, інших знань, і, тобто, це дає оцей безоплатний ваучер, так? Так, так, це якраз програма, в першу чергу, для людей працюючих, незайнятих, небезробітних, тобто людина, яка має статус безробітного, не може пройти навчання за цією програмою, для безробітних перебачена інша програма. В першу чергу, це для працюючих, незайнятих осіб, саме для підтримання їх конкурентоспроможності на ринку праці, так, якщо вимагає її професійний досвід, вона не має, відповідно,
відповідної освіти, а потрібно для подальшого збереження на роботі чи іншого працевлаштування, чи переходу на інше місце роботи, людина має право пройти таке навчання, здобути, наприклад, другу вищу освіту, або здобути робітничу професію, підвищити кваліфікацію, ну і відповідно вже обійняти ту чи іншу посаду. Хочу ще зазначити, що обов'язково всі особи повинні мати робітничу, тобто професійну, технічну або вищу освіту. Тобто люди із середньою повною загальною освітою на цю програму не підходять. Ну і ще раз наголошую, що це зайняті і незайняті люди. Для безробітних діє в нас інша програма. Чи можна онлайн подати документи на цю програму? Яким чином? Так, якраз от буквально цього місяця запрацювала в нас онлайн-заявка подачі. Бажаючих, які хочуть отримати ваучер, можна зайти також на наш сайт Державний центр зайнятості в закладочці навчання. Далі переходимо на ваучери. Є посилання на онлайн-заявку. Ну, це тільки онлайн-заявка, тобто це бажання людини, яка от думає, ще не визначилася чітко, що би вона хотіла здобути, яку професію чи освіту. От. А далі запрошую цю людину до нас в центр зайнятості, людина повинна звернутися онлайн, подати відповідні документи, ну і вже далі відбувається процедура видачі такого ваучера. Як відбувається сам процес навчання? Хто навчає цих людей? Ну, хочу зазначити, що ваучер діє 90 календарних днів. Тобто він діє чітко 3 місяці, і цей період людина повинна звернутися до закладу освіти. Знову ж таки, в залежності від того, що людина вибрала, якщо це робітничі професії, це професійно-технічні заклади освіти, якщо це вища школа, то заклади вищої освіти в межах України. Період цих 3 місяців людина повинна звернутися до закладу освіти, пройти вступну кампанію вже відповідно до законодавства, укласти договір на навчання, ну і подальше вже проходить процедура навчання. Ну, в залежності від кожної професії, спеціальності є свої вимоги. Наприклад, якщо це вища школа, то зрозуміло, що це вступна кампанія, яка, до речі, зараз відбувається, розпочинається в липні місяці. Ну, наприклад, людина, яка має ступінь бакалавра, бажає пройти на ступінь магістра, знову ж таки, по окремій спеціальності, наприклад, психологія, повинна бути зареєстрована для здачі єдиного вступного іспиту, пройти всю вступну кампанію і зарахуватися. Якщо людина має, наприклад, рівень уже спеціаліста магістра, відбувається вступна кампанія просто по вступних випробовуваннях чи по співбесідах. От, ну, для робітничої професії це, звичайно, все значно спрощена процедура. Людина звертається до навчального закладу, укладає договір, відбувається процедура навчання. Весь процес навчання, відповідно до освітянського законодавства, знову ж таки, залежить від того, яка йде вже узгодженість між закладом освіти і людиною. Ну, знаємо, що ці люди всі дорослі, більшості людей всі працюючі, тому йде узгодження вже закладу освіти, роботодавця і людини. Якщо це робітничі професії, то це переважно вечірня форма навчання. От, поєднання вже роботи без відриву від виробництва. Якщо це вища школа, ну, в більшості це заочна форма навчання. Тобто, і, можливо, навіть онлайн, так, якесь навчання? Так, звичайно, якщо це йде теорія, знову ж таки, вже якщо в заклад освіти працює за цією системою дистанційною онлайн, то, звичайно, що так. Виробниче навчання практика, чи це вища школа, чи робітничі, звичайно, вже безпосередньо на робочому місці у роботодавця. Стосовно цього закладу освіти, тобто, це якісь ваші партнери, я так розумію, так? Чи можна дізнатися, хто заклади освіти, всі ліцензовані, тестовані, акредитовані в межах України. Тобто, які мають документи, відповідні на проведення освітньої діяльності. Тобто, таким чином ви допомагаєте людям так здобути от оці, чи новий фактор, чи якісь нові знання, які потрібні в процесі вибору своєї професії або ж праці також, так? Чи є зараз, до речі, жителі області, які вже скористалися цією програмою? Так, станом на сьогодні в нас 132 особи скористалися такими ваучерами. От це робітничі професії, це підвищення кваліфікації. Ну і от зараз в червні місяці, вже в липні, буде стартувати вища школа. Люди будуть отримувати собі ваучери на вищу школу. Давайте ще раз нагадаємо, куди звертатися, щоб отримати більше інформації про звертатися можна безпосередньо в центр зайнятості, філії управління відділи по місцю проживання чи перебування особи, тобто звернутися офлайн або зайти на сайт Державної служби зайнятості і подати заявку онлайн. Після того зв'яжеться. Так, ця заявка, це безкоштовно отримання цього ваучера, чи є якась там так, плата? Так, ні, ваучер отримуємо безкоштовно, послуга безкоштовна, але вартість ваучера становить 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Станом на сьогодні це 26 840 гривень.
Але якщо коштів цих не вистачає, ну, наприклад, для здобуття вищої освіти, особа доплачує самостійно, або якщо це було спрямовано на навчання роботодавцем, тоді доплачує роботодавець. Якщо це робітнича професія, то зазвичай люди вкладаються в цю суму. Ну, наприклад, робітнича професія – це середня вартість навчання буде десь 10-15 тисяч, якщо це вища освіта, ну, звичайно, це так 30-35-45, уже в залежності від конкретного закладу освіти, тієї спеціальності, яку людина обирає. І ви також допомагаєте в плані тому, що обирайте цей виш, так, чи навчальний заклад, який, ну, який може допомогти підвищити цю кваліфікацію? Людина може самостійно переглянути, тому що всі заклади освіти є в системі електронні. На сайті МОНУ це, знаємо, така система, як і ДЕБА, реєстр суб'єктів освітньої діяльності. Але ще, крім того, Міністерство освіти на своєму сайті оприлюднює перелік закладів освіти, як професійно-технічної, так і вищої, які мають право здійснювати навчання за ваучером. Там вже чітко сформульовано, ідуть види навчання, ну і відповідно професії і спеціальності, за якими людина може отримати цей ваучер. Пані Валентино, до вас також запитання стосовно мікрогрантів. Так, як їх отримати і що це таке, теж розкажіть, думаю, буде цікаво послухати. В липні минулого року стартувала програма «Є робота». Це щодо видачі мікрогрантів особам, які хочуть провадити підприємницьку діяльність або розширити свій власний бізнес, таким особам, і фізичним, і юридичним особам також надається ця грантова допомога. Обов'язковою і основною умовою отримання гранту є створення нових робочих місць, адже сама назва є робота. Особа, яка отримує суму гранту від 50 до 150 тисяч, зобов'язана прийняти, створити нове робоче місце і прийняти одну особу. Якщо від 150 до 250, то приймається, створюється два нових робочих місця і укомплектовується в першу чергу зареєстрованими безробітними. У випадку, якщо служба зайнятості не може запропонувати безробітного, який відповідав би цьому робочому місцю, тоді вже роботодавець має право укомплектувати дані робочі місця самостійно. До прикладу, що це може бути? Який бізнес можна відкрити? Кав'ярня, як приклад, може бути чи ні? Звичайно, це будь-який мікробізнес або мале підприємництво. Як це розглядається? Тобто, якась, можливо, комісія є так, яка теж спостерігає, чи то правильно, що є саме такий бізнес, чи варто надавати мікрогрант йому? Хто ці люди, так, і як вони це роблять? Теж цікаво почути. Ну, в першу чергу, особа, це чи діючий підприємець, чи особа, яка вирішила відкрити підприємницьку діяльність, реєструється в електронному додатку «Дія», подає заяву, підписує її електронним підписом, і обов'язковим додатком до цієї заяви є бізнес-план. В заяві зазначається вид діяльності, а бізнес-план – це вже розроблено планування бізнесу протягом 3 років і прописані зміни, які будуть, якщо це вже є підприємець, які будуть ним досягнуті за рахунок отримання цього гранту. Наступний етап – це є проведення банком, визначеним на сьогодні, це є Ощадбанк ділової репутації або особи, або юридичної особи підприємства. Якщо проведений аналіз ділової репутації, вона оцінюється в балах, складає 99 балів і більше, тоді заява і бізнес-план розглядається обласним центром зайнятості, де створена комісія, яка розглядає спочатку ці документи. Після запрошується на співбесіду претендент-грантоотримувач. В результаті проведення співбесіди визначаються його можливості провадження підприємницької діяльності. Він розповідає про бізнес, про перспективу бізнесу. Тобто ідея, стратегія, так, на що він розраховує. Так, опрацьовуються з претендентом розрахунки його діяльності і оцінюється це теж у балах від 0 до 50. І якщо загальна сума балу, яка визначена банком ділової репутації, а це на основі кредитних історій і так далі, якщо вона складає більше 130%, банківська оцінка і оцінка комісії регіонального центру зайнятості, в подальшому пропонується розгляд цієї заявки Державному центру зайнятості, і вже Державний центр зайнятості приймає чи то позитивне, чи то негативне рішення.
Чи можна, наприклад, допрацювати свою заявку в процесі, якщо замало балів, все ж таки трішки недосконало саме цей бізнес-план? Звичайно. От саме під час співбесіди, якщо є якісь недоробки в бізнес-плані, або претендент не зовсім чітко бачить свій бізнес, йому робляться якісь зауваження, орієнтація, от що треба поправити, після отримання вже незадовільної відповіді грантоподавач може знову подати свою заяву, яка черговий раз проходить всі ті етапи, і в другому циклі, в наступному, розглядається ця заявка. В минулому році у нас було 12 хвиль розгляду, в цьому році 20 хвиль подачі документів. А який це може бути термін, якщо брати? Це кілька місяців? Це два тижні. Всього лише два тижні. Тобто досить швидко вже так, можна отримати результат швидко, і дуже дізнатися, швидко. Чи тобі нададуть цей мікрогрант. Так, отримує відповідь подавач заяви, отримує відповідь, він аналізує ті недоліки, на які йому було вказано під час співбесіди, і подає, їх виправляє навіть за ці два тижні, і вже відразу в перший ж день він може подати чергову заяву, яка знову в межах двох тижнів буде розглянута. В нашій області чи багато людей вже скористалися цими мікрогрантами і який бізнес відкривають? Так, дуже багато і дуже активно. На сьогодні у нас в області вже працюють 224 чи підприємці, чи то юридичні особи, які отримали позитивне рішення. І ці особи вже або отримали, або дотримують, от поки йде процес перерахування, 49 мільйонів. І їхнє зобов'язання – забезпечити роботу 450 осіб. На сьогодні у нас вже працевлаштовано понад 160 осіб до таких підприємців, і з них 13 осіб, які є внутрішньо переміщеними особами. Чи можна кілька разів брати участь у такій програмі, так ні, чи ні? Ні, тільки один раз. Є можливість отримати тільки які один які суми раз. Можуть бути, так? Тобто, теж, чи повідомляють твоїм, яка верхня межа, так? Верхня межа при прийнятті одної особи 150 тисяч, якщо 250 грант – це максимальна сума гранту, то подавач заяви зобов'язаний прийняти дві особи, створити два нових робочих місця і укомплектувати двох непрацюючих громадян. На сьогодні, я кажу, вже більше 160 таких осіб, ми вже знайшли роботу завдяки цій програмі. І це також як важливі жителі нашої області і внутрішньо переміщені особи, так? Які так, також так. Взяли участь у цій програмі. Так, серед підприємств, які отримали позитивні рішення, є внутрішньо переміщені особи, це фізичні особи-підприємці, а також є релоковані підприємства. Стосовно теж документів, бо досить часто люди, які тікали від війни, так сюди приїжджали без документів. Як їм бути? Чи все в дії теж підтягується? От, чи ви даєте якісь їм консультації стосовно цього? В дії підтягуються практично всі документи, які необхідні. От там є і той же ідентифікаційний, потім кредитна історія, вона вся підтягується дією. Відповідно, людям, які от втратили документи, можуть також звертатися, звичайно, і не перейматися. Все це також можна звичайно, звичайно. Зробити. Дія проводить аналіз, а потім банк теж проводить аналіз документів. Це все в електронному вигляді. І які взагалом види діяльності, так, види бізнесу зараз тут в області в нас відкривають завдяки цим мікрогрантам? Це і торгівля, це і сфера послуг, це ті ж кав'ярні. Дуже цікаві у нас види є підприємництва, які, осіб, які отримали мікрогрант. Це є особа, яка в нас на сьогодні шиє дуже гарні спальні мішки для ЗСУ. Є підприємець, який отримав грант і займається саме виготовлення сухих продуктів теж для наших військовослужбовців. Цікавим видом діяльності також є створення будинку для осіб похилого віку. Декілька вже в нас відкрито, декілька шкіл раннього розвитку. Дуже цікаві є ідеї, які вже почали працювати на сьогодні. В ході от цієї роботи, так, коли бізнес розпочинається, так, хтось стежить, підтримує цих людей, які отримали мікрогрант, яким чином? Так, протягом 3 років здійснюється моніторинг впровадження їх підприємницької діяльності. Перша умова – це вони мають використати кошти. Кошти не надаються особі, а вони перераховуються на Ощадбанк. І Ощадбанк оплачує ті речі. Це є і обладнання, це є меблі, це є сировина, це є транспортні засоби, це є реклама. Оплачує вже Ощадбанк тільки
ті рахунки, які були зазначені в бізнес-плані. Це повинен зробити грантоотримувач протягом півроку. І протягом цього ж півроку він зобов'язаний створити нові робочі місця і їх укомплектувати. Особи, прийняті нові на ці робочі місця, повинні працювати протягом 24 місяців за 3 роки провадження цієї грантової програми. І в випадку, якщо людина звільняється, обов'язково має прийматися наступна людина, і це робоче місце має бути укомплектовано протягом 24 місяців. Далі ще йде за чим контроль? Контроль за сплатою податків. Тому що гранти не повертаються, передбачено, що фізична особа чи юридична повертає його, сплачуючи податки. Це є і єдиний внесок роботодавця, це є нарахування на заробітну плату, це якщо є на системі оподаткування неспрощені роботодавці, це його інші податки. І от ці надані грантові кошти мають бути повернені податками. От за цим теж йде моніторинг, як здійснюється повернення податками цих виданих коштів. Якщо, власне, цей підприємець, який отримав мікрогрант, не справляється своєю роботою, що тоді, як відбувається, яка процедура? Забирають в нього ці кошти, так не надають більше, чи, можливо, якось підтримують якісь ментори, які щось підказують, як зробити цей бізнес кращим, чи ні? Ну, у випадку, якщо роботодавець якусь умову не виконує договору, то вирішується питання тоді про повернення суми гранту, та, яка не повернута на сьогодні податками. Угу. Тобто він повертає ці кошти? Так, так. Ті, та, яка не повернена до сьогодні податками. Де більше можна інформації про це дізнатися? Так, можливо, також ми сьогодні говоримо про ваш сайт, але все ж таки, можливо, Facebook, інші платформи, де от все зручно, доступно, зрозуміло, пояснено для тих людей, які мають бажання отримати такі мікрогранти. А це в першу чергу всі сторінки Державної служби зайнятості, та же Facebook сторінка, офіційний сайт Тернопільського обласного центру зайнятості. Широку інформацію можна отримати в будь-якому центрі зайнятості, це від базового рівня і в регіональному. І крім того, в службі зайнятості є свої центри професійно-технічної підготовки, де діють короткотермінові трьохденні курси саме по навчанню підведення підприємства і написанню допомоги. Написанні бізнес-плану, от оформлення в цифрах своєї бізнес-ідеї. Цим теж може скористатися людина, яка має бажання подати заяву. Давайте скажемо також, що загалом от ці всі три програми, так, які, про які ми сьогодні говоримо і ви пропонуєте, можна на території всієї області, в регіональних центрах, можна так прийти, проконсультуватися, є люди, так, які працюють і можуть всю інформацію корисно надати. Куди зручно, куди найближче, до неї вона може звернутися. Так, в будь-якому базовому рівні. На базовому рівні. Що ж, хочу подякувати вам за розмову. Дійсно, дуже цікава і корисна інформація, думаю, для тих людей, які шукають роботу, а також ті, які хочуть підвищити свою кваліфікацію, та хочуть отримати більше знань і взагалі можливо відкрити свій бізнес, всі зараз шляхи відкриті, і ви підтримуєте цих людей. Це дуже круто і дуже вам за це дякуємо. Отож, друзі, нагадую, що сьогодні разом з нами у «Сильних разом» була Олександра Островська, Наталія Брич, Валентина Нікуліна. Говорили ми про три дуже цікавих програми, зокрема про армію відновлення, мікрогранти та безоплатний ваучер на навчання. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.